Що ви кажете? Сніжок там під фортив заліз, щоб фотографії були гарні. Ти можеш зробити на телефоні моєму? Будемо робити, тільки дай мені секундочку, вторую, третю і кілька хвилин, я зараз повернусь до тебе. Я хочу просто зняти Австрію в снігу, Зальцбург в снігу. Вообще красота. Главное, зеленые деревья, да, но их снег одел, просто снег, и поменял их вид. Красивый стал очень вид, необычный. Зима есть зима. Смотрите, рюкзак на дереве висит. Я так понимаю, это рюкзак, правда, на дереве? Ну, висит, да. Да, но кто-то забыл его снять. Ну, ничего. Он вернется. Он... Да. Він, по крайній мірі, тепер, як подивиться відео, буде знати, хоч де його шукати, так чи ні? Можна написати, хто там буде. Верніться, будь ласка, так. В Зальцбурге рюкзак, ось він. Ось він висить. От. І ми зараз рухаємося далі. Рухаємося далі. Зальцбург. Йдемо в замок, вгору туди. Ось тут дорожка така. Ми її проходимо, так акуратно, легенько, щоб не послизнутися, не впасти, і йдемо далі. Наша ціль – замок на горі, або фортеця на горі. Це наша кінцева ціль. Звичайно, ми бігти не будемо так швидко, як цей спортсмен, дядько, який має понад 2 метри росту, можливо. Ми будемо йти спокійно. Ми набираємось енергії і йдемо собі спокійно. Зальцбург, Австрія. See you soon. Та-дам!